Фестиваль народних аматорських колективів «Кобзареві струни» – одна з найяскравіших подій в мистецькому житті Прикарпаття. Він проводиться раз на два роки, традиційно в Рожнятові. І за своє 16-річчя вже встиг об'єднати митців народної музики всієї Івано-Франківщини. Назва фестивалю народилася досить цікаво. Вона народилася в делегації, яка представляла Івано-Франківщину, в Каневі біля пам'ятника Шевченку. Ми слухали провідних кобзарів України, були в захопленні від цього, повертаючись із нашої чудової столиці. Ми порадились, ось, і з нами був покійний Сергій Орел, чудовий скрипаль, неперевершений скрипаль, ось, і дали таку назву творчому проєкту оркестру народних інструментів «Кобзареві струни», який отримав приписку у Рожнятівському районі. Аналогічних фестивалів немає в Україні, тому зазначений мистецький захід надихає на оптимізм та формує бадьорість українського духу, який дуже потрібний у дні сьогодення. Цей проєкт є одним із особливих в Україні, тому що тільки в Івано-Франківській області є такий проєкт, який презентує фестиваль ансамблів народних інструментів. Маю надію, що наступний раз буде ще більше колективів, які прийдуть не тільки з двох, але й, мабуть, що більше областей України, і цим самим представлятимуть професійне музичне мистецтво і рівень ансамблевої музики. Радість музичного спілкування глядачам представили близько 20 творчих колективів Прикарпаття. Сузір'ям народних інструментів учасникам фестивалю вдалося показати багатство нашого краю. Цьогоріч у фестивалі взяли участь і гості з міста Сваляви Закарпатської області. Вони вразили присутніх дивомелодіями, виконаних на домрах. Мене переповнюють емоції, переповнюють. Дуже, дуже нас добре зустріли, дуже нас добре тут розмістили. Всі дуже уважні, дуже добре до нас віднеслися, дуже нам допомагали у всьому буквально. Кажу, починаючи від бутербродів, які нас зустріли там, і з того, як ми вийшли на сцену, всі нам кажуть, дуже допомагали, дуже, дуже хороша творча обстановка у вас. Своїм запалом, надзвичайно гармонійним виконанням творів аматори створили атмосферу, яка полонила усіх присутніх. По-особливому звучали опільські, бойківські, покутянські мотиви та мотиви Гуцульщини. Було дуже приємно почути таку гуцульську, знаєте, гарну музику. Вони підняли зал. Почесним гостем фестивалю вже вкотре є великий маестро – народний артист України Віктор Гуцал. Щоразу відвідуючи цей захід, він отримує наснагу для своєї творчості. Тільки в одній області скільки, яке різноманіття інструментальної музики, як вони відрізняються, кожен район відрізняється один від одного, і кожне виконавство різне, і музика різна, і інструменти різні. І це для мене дуже таке, ну, надзвичайно приємно, щасливе від того, тому що ми ж повинні якось розвивати нашу інструментальну музику, бо вона надзвичайно, знаєте, така по всьому світі, вона користується великою популярністю. Учасників фестивалю привітали представники влади Рожнятівщини. Художній керівник заходу, заслужений працівник культури Василь Олексюк, начальник районного відділу культури Володимир Борович. Пам'ятною відзнакою та особливим подарунком нагороджено почесного гостя фестивалю Віктора Гуцала. Усі колективи мистецького дійства отримали дипломи та цінні сувеніри. Yeah.